Восени 2022 року розпочався ремонт дороги М-23 у межах міста Виноградів вздовж вулиць Миру, Ордовецька до повороту на вулицю Івана Франка. Замовник, служба відновлення та розвитку інфраструктури в Закарпатській області, взявся за ремонт даної ділянки шляху. Однак реконструкція дорожнього полотна до сьогоднішнього дня не завершена. Вже у 2023 році роботи з ремонту дороги відновили. Однак у розпал робіт замовник оголошує, що фінансування не буде. Роботи знову зупинилися. Відтак, управлінцями міста було вирішено провести робочу зустріч під керівництвом Мирослава Білецького за участі депутатів Закарпатської обласної ради Івана Матрунича і Йосипа Фізаші. Говорили про пошук можливостей для вирішення нагального питання ремонту дорожнього покриття. Там ДЦК, там поліція, там школа, ЗАГС, ну це дуже така ділянка, яка нам була потрібна. Десь шукаємо якісь механізми, щоб служба відновлення знову запустила тендерні процедури і потім вишуковувати якісь джерела фінансування, звідки можна би було цю дорогу якось влаштувати. Тому що там, ну дійсно, там розміщена поліклініка, там ТЦК, зараз багато людей відвідують, поліція, школа, ЗАГС, такі установи, що нам той відрізок дороги дуже насищений і нам його дуже треба ввести в експлуатацію, щоб уникнути незручностей. За словами Адальберта Сверенка, дорога вкрай важлива. Саме тому шукають різні шляхи до залучення фінансування. Неодноразово подавали звертання до служби відновлення доріг депутатів різних рівнів. Ряд звернень були і від народного депутата Владислава Поляка, крайнім з яких стало звернення до прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля. Відповідно, потім так само і депутатський корпус, і вся, де ми зверталися у різні інстанції. Зараз ми зверталися до народного депутата, до Владислава Поляка, він вже й у службу відновлення, до прем'єр-міністра, ніяк не можемо це зрушити з місця. Юрій Максименко каже, наразі у служби немає коштів на поточний капітальний середній ремонт, мають кошти тільки на експлуатацію. Однак під час робочої зустрічі спільними зусиллями посадовці вирішили зробити все можливе, аби найближчим часом вирішити нагальне питання з ремонтом відрізку дороги міжнародного значення М-23 протяжністю майже 600 метрів. Ми об'явили тендер, у нас є проєктна документація. І зараз треба десь залучити кошти, щоб зробити ці роботи. Був підрядник, але, на жаль, підрядник також не хоче за свої кошти робити цю дорогу. Загальна вартість цієї дороги біля 34 мільйонів, яка була об'явлена на тендері. Була компанія, яка виграла, але на даний момент розірвали договір, бо коштів в службі немає. Але будемо якось залучати це. Маємо надію, що, в принципі, Виноградівська ОТГ нам допоможе. І може, в принципі, трошки щось допоможе київська служба. Наразі існує тільки напрямок по вулиці Миру. Дорожнє полотно відсутнє повністю. Через це страждають місцеві жителі, адже вздовж вулиці знаходяться більшість стратегічних об'єктів громади. Під'їхати до соціально важливих об'єктів жителі міста не мають можливості, адже внаслідок ремонтних робіт зруйновано тротуари та під'їзні шляхи. Безпечний проїзд даною ділянкою дороги неможливий, каже пан Степан. На ньому їздити нереально. Якщо, допустимо, у мене два автобуси, як перевізники працюємо, тут просто на ньому нереально проїхати. Ну, на легковій ще куди би не йшло, а на автобусові просто нереально. Оскільки доволі довгий проміжок часу рух по відрізку дороги міжнародного значення М-23 у місті Виноградів був зупинений та був організований об'їзд іншими шляхами міста. Зокрема, дорожні покриття вулиці Чкалова та вулиці Комунальна зазнали значних руйнувань. Місцеві жителі можуть потрапити до магазинів, які розташовані на даній вулиці, тільки якщо подолають смугу перешкод у вигляді понівечених тротуарів та різких обривів. Це жахливо просто, можна ноги поламати на ньому, чесно кажучи. А якщо ще дощі попадуть, так взагалі просто ужас. Перш за все, незручності. Не знаю, діти маленькі теж ходять, школа поруч. Не ходити, в принципі, теж якось потрібно вибирати путь, як піти. Там тротуара немає, тут машини їздять, пилюка. Немає під'їзду сюди, тому що біля поліклініки з дітками їздимо. Всі не задовільняє, круг маємо робити. Тому незадовільний стан, вже дуже занадто довго.
Даний відрізок дороги є найбільш відвідуваним у місті. За день амбулаторію відвідують понад 700 осіб. У школі навчаються майже 200 учнів. Послугами Берегівського РТЦК та СП у середньому за добу користуються від 150 до 200 осіб. Окрім того, у межах зруйнованої ділянки дороги здійснюють підприємницьку діяльність більше 50 приватних підприємців, які через відсутність дороги не можуть надавати якісні послуги для споживачів. Варто сподіватися, що найближчим часом за участі та сприяння влади різних рівнів вдасться завершити ремонт дороги.